Правоохоронці за допомогою приладів Трукам зафіксували вже понад 200 правопорушень. Миколаївські євреї відсвяткували Лахбаумер. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. За останні два тижні з появою двох додаткових приладів Трукам на території Миколаївської області зафіксували 228 порушень швидкісного режиму. Як на місці заміру працюють патрульні поліцейські, чи є результати Трукамів доказом у суді, дізнавались наші кореспонденти. За дві години роботи патрульні поліцейські у Корабельному районі за допомогою одного Трукаму зафіксували 12 порушень швидкісного режиму. Порушують водії часто, тому що ще не привикли. Пристрій повірений. Перевірки всі необхідні пройшов, тому працюємо на даний момент у Корабельному районі від по проспекту Богоявленському, від Широкобальського моста до Жуківського кільця. Стоять відповідні знаки, що ми контролюємо дану швидкість. Автомобілі стоять з вимкненими проблисковими маячками, тому ми стоїмо без порушень, намагаємось, звичайно, більш превентивно працювати. Постанова про накладання штрафу виноситься у випадку перевищення швидкості на 20 км за годину. Дмитро Алійніков живе неподалік та щодня їздить проспектом Богоявленським. Каже, чекав на появу Трукамів. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Дуже багато розвелось лихачів, які швидко їздять, порушують правила і створюють аварійні ситуації. За словами юристки Ольги Савицької, до чинного законодавства були внесені доповнення, аби притягувати до адміністративної відповідальності за результатами вимірів Трукамів. Притягувати до адміністративної відповідальності за правопорушення, які зафіксовані за допомогою автоматичної фіксації, можливо лише за 7 правопорушень. Ну, наприклад, це перевищення швидкості, проїзд на забороняючий знак світлофору, там невірне паркування, проїзд по пішохідній частині вулиці. Чіткий перечень визначено, 7 правопорушень. І 21 грудня 2017 року до Кодексу України про адміністративне правопорушення було доповнення статтею 14 зі значком 2, відповідно до якої передбачена відповідальність за визначене коло правопорушень, за яким можливо встановлювати відповідальність на підставі саме фіксації цих правопорушень за допомогою автоматичних пристроїв. Нагадаємо, на Миколаївщині використовується 4 пристрої для фіксації швидкості Трукам. Один прилад Трукам використовується, це на автодорозі між Миколаєвом та Коблево на даному відрізку, там де є знаки відповідні, які попереджують. Інший Трукам, ще один Трукам працює на в'їзді в Миколаєві, на в'їзді, а також на виїзді з Миколаєва, тобто ще два Труками. І один працює в місті, на даний момент проспект Богоявленський. Попереджуємо, що кількість місць буде збільшена в залежності від того проблеми, яка у нас існує, де порушується швидкісний режим. Найближчим часом це буде вже проспект Центральний. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді обговорили дві програми, спрямовані на скорочення чисельності безпритульних собак. Жодна з них поки не є офіційно затвердженою. ВСВВ. Саме так назвали свою програму члени громадської організації «Зоозахисна організація «Фенікс». Абревіатура означає «Відлов, стерилізація, вакцинація, випуск». Голова організації Олена Бардан говорить, ключовий фактор – стерилізація. Чому саме стерилізація є важливою? Тому що для того, щоб досягти максимально швидкого зменшення росту тварин на вулицях нашого міста, потрібно принаймні зупинити кількість тих тварин, які вже є зараз, для того, щоб тварини не розмножувалися, для того, щоб тварини просто не створювали зграї на вулицях, те, що ми бачимо, на превеликий жаль, зараз. За словами директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського, стерилізація не є гарантією безпеки містян. Ціль нашої програми – це безпека і комфорт громадян міста.
Я думаю, що дуже мало громадян міста асоціюють безпеку і комфорт з наявністю безпритульних тварин на вулицях міста. Особливо собак. Напади собак стали вже масовими. Статистика за минулий рік, за цей рік, вона жахлива статистика. Директорка Львівського комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак розповіла про досвід Львову в регулюванні чисельності безпритульних собак. За офіційним підрахунком, станом на травень їх у місті 405. У нас під час дії нашої програми на третину зменшила кількість тварин на вулицях. Тобто кожного року 500 тварин отримують нові родини, бо їх забирають з вулиці і їх перелаштовують. Тобто кількість тварин зменшується. І я можу сказати, що наша програма вже довела свою ефективність і в інших містах України. Кривий Ріг за 2 роки дії програми на 2000 зменшив кількість тварин. Тобто потрібно просто щоденно важко працювати над тими цілями, які місто перед собою ставить. Це скорочення чисельності. Я вважаю, що гуманними методами це є найбільш правильний шлях. Поки не буде затверджено жодної з нових програм, популяція тварин і кількість нападів на людей збільшуватиметься, говорить кінолог Олександр Воєводін. Єстественна популяризація, і вона швидше, ніж стерилізація. Да, можна казати, що треба вкинути сотні мільйонів грошей і одночасно всіх відловити, простерилізувати і випустити. Ну добре, коштів нема. І від цього вони не стають злобніші, агресивніші, і вони кусаються. Хоч стерилізовані, хоч не стерилізовані. Ці стаї вже не домашні тварини, як їх називають, собака, домашня тварина. Ні, це зграї, стаї диких животних. У кожного своя територія, іде боротьба за виживання, за їжу, за відновлення свого потомства. Обидві програми незабаром розглянуть на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич говорить, є вірогідність створення альтернативної програми регуляції чисельності безпритульних тварин. Я думаю, що після сьогоднішнього круглого столу департамент ЖКХ може б запропонувати, не знаю, там, третю якусь програму. Вона, звичайно, буде, знаєте, як не можна бути гарним і тим, і тим. Будеш поганий і тим, і тим. Правильно? Ви можете запропонувати третю програму, яка буде включати в себе і те, і інше, може збільшувати термін перебування цієї тварини, може збільшувати, там, змінювати термін, питання, яке стосується визначення допуску цієї тварини назад, там, або обов'язкового їх взяття волонтерами на поруки цих тварин і так далі. Тобто я прошу вас відпрацювати це питання, і ми можемо внести це питання також на голосування. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Парад вулиці Соборну під національну єврейську музику відбувся у Миколаєві. Так, миколаївські євреї відзначають День єдинства та радості Лахбаомер. Миколаївська єврейська громада відзначає це свято 21-й рік поспіль. О 17:30 від обласного будинку культури колона із 250 людей рушила вулицею Соборною. Супроводжував колону оркестр головного управління національної поліції у Миколаївській області. За правопорядком слідкували працівники поліції. Шолом Готліб, головний раввін Миколаєва, говорить, що свято Лахбаомер – це свято єдності єврейського народу. Найважливіший момент в цей день – це те, коли ми збираємо дітей разом, єдність. І ми йдемо з ними разом центральною вулицею і відзначаємо саме цей день. На параді діти тримають різні плакати. Плакати з малюнками єврейських свят, єврейських заповідей, всіх тих єврейських предметів, які висловлюють єдність тих заповідей, які ми знаємо за нашою традицією. Виконання цих заповідей приносить благо світу, благо громади і благо людям, які це виконують.
14-річна Софія Цмоканик прийшла на парад з друзями. Говорить, 9 років поспіль приходить на святкування Лахбаомера у Миколаєві. Це свято на честь великого праведника Рабі Шимона Бар-Йохая, який, на жаль, помер в цей день, але він сказав не сумувати, а святкувати, радіти, танцювати у цей день. Яков Райхель сьогодні на захід прийшов сам. Говорить, що це свято для дітей. Так як я являюсь батьком і дідусем моїх дітей, які це свято празднують в Ізраїлі, я праздную його тут. Усі інші роки я праздную його, тому що я знаю, що це релігійне свято. А так як я... А так як я дуже часто буваю у синагогі, то я рахую, що це я зобов'язаний це робити. За словами Олексія Цепко, начальника сектору реагування патрульної поліції, порушень під час проведення заходу зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня.